вітаю! В ефірі «Книга скарг» і нашу сьогоднішню передачу ми вирішили присвятити взаєминам одержувачів субсидій, держави та Хмельницькгазбуту. Субсидії за газ. Чому у краян з'являються борги? Замість того, аби насолоджуватись у родинному колі святами, чимало одержувачів субсидій оббивають пороги центрів обслуговування клієнтів Хмельницькгазу. Вони хочуть з'ясувати, чому у них з'явились борги за спожите блакитне паливо. За словами людей, сплачують за газ вони регулярно, від держави мають субсидію. Тому чому раптом стали боржниками, не розуміють. Субсидію ще літом дали, але вона вже не дійсно, там нову вони дають, як будто би зараз, тому ти не знаєш. Вони кажуть, що у них ще немає субсидій. По телефону вияснити абсолютно нічого невозможно. Дзвониш, грає музика, говорять дуже багато і більше нічого. Я хочу звіритись кінець року, просто звірити, що в мене робиться і все. Хочу знати, як воно, що там, чи там гроші не перекинули, бо субсидія нарахована, але не перераховано, чи на газконтору не перераховано, я не знаю. Вони запізнюються, можливо. Просто, а тут, що в платіжках написали, що пеню будуть нараховувати, то треба вияснити. Хочу зараз знати, як нам, що нам не нарахували. У мене субсидія за жовтень на місяць нарахована, а по документи, по квитанції немає, не врахована, нулі виставлені. От, тому я хочу прийти і знати. За листопад мені на рахунок написано, взагалі-то по бумазі, 980, а фактично мені прорахували 403 гривні на субсидії. Тому я хочу це все вияснити, чому це так і чому воно не включено. За жовтень місяць була субсидія, на листопад вона прийшла, але сюди не поступила база даних, тому що прийшла повна плата по повному тарифу. Прийшли вияснити, принесли довідку, що дійсно нарахована субсидія, щоб показати, зрозуміло, напевно, така кількість людей, що ніхто не в змозі, не в силі це все опрацювати. Дуже сила селена людей. От я тільки 546-та, то зрозуміло, що і багато людей, таких як я, не одиниці. Я без субсидій. Без субсидій, ну, постійно такий бардак, що от тільки місяць був назад, дав всі дані, все прихожу. І сьогодні приходить та бумага, чи вчора, от, абсолютно, ну, взагалі, ні, як це, там около 10-15 показників, ні один не пляше з тим, що повинно бути. От так прийшов. Я місяць назад тільки був. Не знала мама, що платити по субсидії, і прийшла бумажка на 3000 гривень боргу. То ми виясняли. Субсидія мені нормально, але діло в тому, що ці бумажки приходять. От мені сьогодні прийшло 316 гривень, а я ж плачу по щочику як треба. Зачем оці бумажки посилають? От зачем людей теревізірують? Я не поняла так. От кожен місяць, в початку місяця, там чи в кінці приходжу, лічно подаю туди показники. Відкривають, не платіть, у вас переплата. От, от приходить в суботу 645-44. От я ці суми проплюсувала, повідмінусувала, як вони зовсім не сходяться ніяк. Стільки нас считали, я кожен місяць плачу за газ, це три чимось, за 40 тих кубів, насчитати, зараз я бумажку покажу. Боже, Боже, це з ума треба зійти. 3447. Кожен місяць я плачу. Такої ж мені ніколи не встановляли ціни. Станом на грудень 2017 року 233 тисячі сімей на Хмельниччині одержують субсидію на оплату житлово-комунальних послуг. Це дещо менша кількість, ніж була в аналогічному періоді минулого року. Тобто десь відсотків 10. На 10% зменшилася кількість одержувачів субсидій. Відповідні розрахунки щодо нарахування субсидій були передані безпосередньо організаціям, які надають житлово-комунальні послуги в листопаді, а також в грудні місяці. Можливі певні, скажімо так, питання, де тим чи іншим громадянам не було призначено. Не була розрахована субсидія на опалювальний період, виходячи із, скажімо так, конкретних обставин, які склалися в їх сім'ях, зокрема, щодо за рішеннями комісій. Ця процедура передбачає, ну, певний розгляд таких заяв, зокрема,
скажімо так, складання акта обстеження домогосподарства і тому прийняття рішення на засідання комісії, прийняття відповідного рішення, тому певні категорії, але це незначний відсоток громадян, які на сьогоднішній день вже зараз отримують повідомлення про призначення їм субсидії або розрахунок субсидій на опалювальний період, от буквально от цими днями. От, і відповідно, звичайно, інформація організаціям, які будуть, які надають житлово-комунальні послуги про те, що таким громадянам призначена субсидія, з жовтня місяця, з листопада місяця, да, ми маємо право повертати в певних моментах цю субсидію, буде надано вже в січні місяці. Газівники не мають права погрожувати припиненням газопостачання, якщо людина справно сплачує за спожите блакитне паливо і є одержувачем субсидії. В будь-якому випадку, якщо людина отримала повідомлення про те, що їй призначена субсидія, працівники Хмельницьгазбуду, які здійснюють контроль там за показниками лічильників, не мають права сьогодні погрожувати своїм споживачам, це їхні також споживачі, які мають такі повідомлення про отримання субсидії, про те, що їм буде відключено газопостачання. Це є незаконні дії. От, людина пред'являє в таких випадках повідомлення про призначення субсидії, відповідно, претензії до такого споживача, або для нас він є одержувачем субсидії, не має бути. Кошти будуть перераховані відповідно, скажімо так, найближчий час, відповідно, за такого споживача на організації, на комунальне підприємство, на організації, яким надають, зокрема, житлово-комунальні послуги. У департаменті соціального захисту населення запевняють, що масових затримок із призначенням субсидій нині немає. Чого не скажеш про компенсацію коштів підприємствам, які надають житлово-комунальні послуги? Фінансування здійснюється відповідно раз на місяць, відповідно за двома механізмами щодо так званих клірингових розрахунків взаємозаліків от, між підприємствами і бюджетами, і бюджетом щодо по сплаті податків і зборів, а також відповідно до порядку фінансування, який визначений 256-ю постановою, це порядок фінансування коштів місцевих бюджетів за надані пільги та субсидії. Тому ми фіксуємо також тут заборгованість, але процедура триває і вона, скажімо так, на сьогоднішній день в області додатково виділено близько 15 мільйонів гривень на показані субвенції. От, і відповідно така заборгованість погашається. Затримка із відшкодуванням коштів підприємствам, які надають житлово-комунальні послуги, виникла не вперше. Заборгованість зазвичай була завжди, от, тому що це пов'язано, по-перше, з тим, що ми нараховуємо, органи соціального захисту вперед нараховують субсидію, а вже потім здійснюється відшкодування за надані, за нараховані субсидії, зокрема пільги, субсидії наступний місяць. Тобто це механізм передбачений відповідною постановою. Для одержувачів субсидій ну, не принципово, коли будуть перераховані кошти на їх рахунок. Це питання, скажімо так, уже яке вирішується між організаціями, між органами соціального захисту населення, між фінансовими органами на місцях, фінансовими управліннями, державним казначейством, а також підприємством, яке надає житлово-комунальні послуги. При цьому хочу повторитися, що або повідомити про те, що такі відшкодування здійснюються відповідно до наданих послуг, скажімо так, спожитого газу природнього за попередній місяць. От, тому що ми, наприклад, фінансуємо заборгованість щодо нарахованих субсидій, ми бачимо, скільки ми нарахували, відповідно, скільки відшкодовано субсидій. От, тому ми виносимо, фіксуємо таку, скажімо так, різницю, що ми, для нас вона є, до прикладу, як заборгованість. Насправді ця заборгованість значно менша, оскільки фактично споживається тої чи іншої послуги менше, ніж ми нараховуємо, скажімо так, суму субсидії, оскільки такі нарахування здійснюються виходячи із соціальних нормативів, а відшкодування здійснюється по фактичному використанню тої чи іншої послуги. Споживачі від цього не мають страдати. І органи соціального захисту населення ніякому разі не говорять про те, що буде відключена послуга чи ні. Ми даємо повідомлення, і в повідомленні чітко зазначено, що нарахована субсидія.
на ту чи іншу послугу. Тому людина захищена в такому випадку і, відповідно, раз в місяць між організаціями складаються акти звірянь і здійснюється на підставі цих актів звірянь подальше відшкодування. Ну, процедура передбачає раз на місяць. Звичайно, тим, кому призначено субсидію або розраховано субсидію в грудні місяці, відповідні звіряння будуть по цих людях, по цих абонентах або по цих одержувачах субсидії будуть здійснюватися в січні місяці. Компенсація коштів за субсидію має відбуватись автоматично, без участі споживача. Це робиться автоматично, повинно робитися автоматично. Відповідна постанова передбачає такий механізм, що споживач має бути повідомлений, зокрема, в квитанції про оплату ним, яке надсилається Хмельницьким Збутом, про те, що в нього є зазначений розмір субсидії. Але хочу наголосити на тому, що от буквально в останні дні грудня люди стали, мешканці області, які є одержувачами, зокрема, субсидії, стали скаритися на те, що в цих квитанціях про оплату зазначені прогнозні певні нарахування, які включені до оплати. І от, зокрема, що для того, щоб сплачувати там певну суму, вона ця сума збільшена в два рази. Тому зазначено до оплати певна сума, яка приводить людей, скажімо, до певного хвилювання. Тому люди телефонують, дзвонять, чому сума до оплати завищена, яка не відповідає, скажімо так, тому споживанню фактичному, який у людини, в мешканця відбувся. Да. Тому тут є питання. У Хмельницькгазбуті розповідають, що населення заборгувало 250 мільйонів гривень за спожите блакитне паливо. Наразі заборгованість населення за спожитий природний газ складає 276 мільйонів гривень. Із них майже 63%, а це 174 мільйони гривень, мають заборгованість споживачі, які користуються пільгами та субсидіями. Якщо перекласти ці цифри в кількісному виразі, то 267 тисяч споживачів користуються пільгами та субсидіями. Із них 50% або 134 тисячі споживачів мають заборгованість. При тому всьому, що більшу частину держава їм ці кошти компенсує. Але наразі ця сума, яку споживачі повинні вже сплатити самостійно. Якщо споживач отримав повідомлення про призначення субсидії, а у платіжці вона не відображається, йому краще звернутися до Центру обслуговування клієнтів регіональної газової компанії для звірки даних. Коли ми аналізуємо базу, вибираємо боржників, ми бачимо, що споживач має заборгованість, ми надсилаємо йому попередження про цю заборгованість, але бувають випадки, виявляється, що коли споживач отримав це попередження, він звертається до нас, каже, в мене є повідомлення про субсидію, але фактично ці кошти на його особовий рахунок соцзахистом ще не перераховані. І лише от в такому от випадку споживачу необхідно надати нам, показати це от повідомлення про призначення субсидії. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та її автор і ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!